вмирає і замирається. Річки перестають впадати в моря. Літаки не тріпочуть крилами інерційний політ. Небо вважається небом, якщо на ньому світить хоча б одна зірка. Набуті нами досягнення так довго і старанно кріплять на стіни. Світло зображує світлі, має куди яскравішу постійність. Ніхто не говорить, коли, де і в яких умовах пише такі картини. І як вони врешті-решт розпадаються на суперечні скляні частини. В'януче тихо, як квіт, сукупною скупістю всіх хвилевих малюкства. Кров, що тече у тобі, то не так рідина, швидше один життєдайний згуст. Світу потрібно завжди радити, як берегтись від весняного вітру, встигати вставати і падати перед тим, як вона знову вдихне повітря. Хтось комусь завжди стає кімнатою, іншої собі країни. Слухаєш її дихання перед стратою і відчуваєш, як тіло наповнює.